Вибух пролунав у тимчасово окупованому Бердянську о 10-й годині. Стовп диму піднявся з боку в'їзду до міста з Маріуполя. Про це розповів Суспільному заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. Здається, що вибух пролунав трошки в бік від аеропорту, на околиці міста. Однозначно це був прильот, можна стверджувати, тому що і гучно було, і тому що місцеві повідомляли, що видно дим. В тому боці, ніхто там не мешкає, там взагалі, це якраз ті місця, де окупанти могли розміщувати або протиповітряну оборону, або РЕБи. І є сподівання, що щось із цього саме було знищено. І після того вибуху було від місцевих повідомлення, що ще ніби щось вибухнуло десь через годину-півтори. Але щодо цього взагалі інформації немає поки що.